І, власне, докладніше про наші європейські перспективи, про консолідацію країн ЄС довкола України, і про безпекові угоди між нашою країною і Європейським Союзом будемо говорити з гостем у студії. Це Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості і згуртованості. Пане Олеже, вітаю вас. Мої вітання, рада бачити. Пропоную почати з безпекової угоди. Наскільки я розумію, вона складається з двох основних частин. Перша – це оборонна співпраця України і Євросоюзу, і друга – це наше майбутнє у Євросоюзі. Ось ця друга частина. Що мається на увазі? Про що вона? Яке її місце в безпековій, власне, угоді? Ну, дивіться, Європейський Союз – це політична спільнота, яка весь час дійсно уникала безпеку компоненти, щоб не дублювати НАТО. Можемо подивитися по складу комісарів, що зовнішня політика, аграрна, але небезпекова. І зараз якраз стоїть питання того, що, можливо, навіть є потреба в тому, щоб створювати вже профільну людину, бо, в принципі, де-факто зараз у Бареля в портфелі опинилося безпекове питання. Вся безпека європейська зводилася тільки до поліцейських, комунікації поліцейських механізмів і, власне, напівполіцейських, теж стосувалися системи охорони спільних кордонів. І все. Реагування на кризи на кордонах. Зараз же питання все більше про безпеку. І тому і політична тепер євроінтеграційна частина України, вона пов'язана з тим, щоб посилювати спільний безпековий простір. І Україна вже розглядається, зокрема, як частина цього безпекового простору. Відповідно, це не тільки про спільне виробництво озброєння. Раніше цього не було, а тепер потрібно. І потрібно координувати цю політику. І відповідно до цього другий момент має бути розподілення цих ресурсів, має бути комунікація між ними, спільні розробки для того, щоб був обмін інформацією, обмін технологіями, бо потрібно виходити на нові типи озброєння і кооперації всередині ЄС. Це не тільки виробництво, це вже і наука, це вже і економіка, це вже фінанси, все інше, що з цим стоїть. Третє. Система розподіленої безпеки, коли і інші тяготи так само можуть розподілятися по всьому ЄС. Ну, наприклад, у випадку агресії з боку Росії, частина країн Європейського Союзу стають фактично фронтиром, частина є тиловими, а частина взагалі глибоким тилом. Але порти, які знаходяться на півдні, мають використовуватись для фронту, який буде на півночі, наприклад. І це інфраструктура, яка пронизує декілька держав. І, відповідно, ці порти вже не може просто взяти одна з держав Європейського Союзу і сказати, ні, ми закриваємо, наприклад. Тому що це вже спільна інфраструктура. Те, що проявила ситуація з Польщею. Де в нас вони фактично... зараз з балтійськими країнами просять побудувати фортифікації, я так розумію, на кордоні абсолютно з Росією. Але хочуть, щоб в цьому грошима брали участь всі країни Євросоюзу. Бо це спільна інфраструктура. І, наприклад, по портах, чому я навів його? Бо з зерном з України виникла саме ця ситуація. І, зокрема, блокування кордону польськими, наприклад, перевізниками і фермерами, це було блокування не україно-польських відносин, не україно-польської торгівлі, а в цілому воріт і суходольних портів перевалки зернових для ширшої європейського ринку і ширше для експорту через порти, які були на Балтиці, на Середньому морі. Все це проявилося. І тому і в договорі про безпеку з Європейським Союзом тепер є частина, яка відповідальна за немілітарну складову безпеки. За все те, що торкається також війни. Російсько-українська війна продемонструвала колосальний досвід, який тепер потрібно освоїти, осмислити і імплементувати. Бо та сама відмінність досвідів, яка в нас є по регіонах, вона ж буде, але тільки на рівні країн. Логістично. Дуже простий момент в рамках НАТО, який проводився. Аудит логістичних маршрутів того, як будуть доставлятися війська. Ну, здавалося б, що там по дорогах. А ні. З цим першим можна стикнутися. Стандарт ширини доріг в різних європейських країнах був дещо різний. Ба більше, він весь час скорочувався. Ті, хто їздили по європейських дорогах, знають, що в них смуги на дорогах вужчі, ніж в нас, наприклад. Був радянський стандарт у нас, а в них європейський. І відповідно, подекуди там, де по документах є дорога, а техніка важка, наприклад, не пройде. А мостові переходи нижчі, ніж ті, що дозволяють перевезти, наприклад, ствольну артилерію. І відповідно, може бути наказ з точки А добратися до точки Б, а там розв'язка на міжнародній трасі, по якій техніка просто не може пройти під мостовими переходами. Все це, власне, і включається і в подібні договори, і коли ми говоримо про договір про безпеку з Європейським Союзом, він перш за все не про мілітарну, це про НАТО, але про низку, цілу купу питань, які стосуються обороноздатності, але лежать не в полі армії. Якщо говорити про інші країни, які теж зараз йдуть до Євросоюзу, Західні Балкани, зокрема, і от якщо порівнювати наш рух із їхнім, які тут є у нас спільні риси, які відмінності у цьому русі? Ці країни попереду у нас по низці стандартів. Об'єктивно, якщо ми беремо маркери, то ці країни випереджають нас. Вони почали цей процес раніше, у них стартова ситуація була краща.
Один з моментів, коли порівняно, наприклад, Польщу... А чи зможуть вони раніше стати членами Євросоюзу? От тут вся інтрига зараз. Коли порівняно, наприклад, Польщу і Україну, кажуть, в 90-х ми стартували з рівних. Да не з рівних. В Польщі приватну власність ніхто не знищував в поколіннях, а в Україні були большевики і знищили. І відповідно, там існував інститут церкви, інститут інтелігенції, аристократії, інститут приватної власності. А ми його відновлюємо, а це питання поколінь, власне. Тому... Але якщо взяти Албанію, де взагалі була диктатура, можна з нею порівняти? Звісно, а і Албанія вже в НАТО, до речі, і в Албанії з корупцією питання не краще, ніж в Україні. Але Албанія маленька. І в Албанії вдалося досягнути значного прогресу реформ в сфері інтелектуальної власності, захисту, наприклад, підприємницької діяльності. До них зайшли інвестиції хороші, рекреаційна зона. І, зокрема, під заходження інвестицій американських їм прийшлося робити ці реформи, бо інакше вони б не зайшли б туди. Угу. І, відповідно, вони пройшли цей шлях. А Україна просто дуже велика. В Албанії відкрив два заводи, і в тебе вже ефект масштабу працює на тебе, що ти всім покращив рівень життя, всі відчули для себе. А в Україні 200 відкриєш, і співставного навіть результату не буде. Тому Албанія, ну і вже не говорячи про те, що Албанії Росії поруч нема. Але Албанія тут не зовсім порівняна з Україною. Ми до речі, велика... дуже дивно, у них немає поруч Росії, але вони дуже різка у них позиція щодо українсько-російської війни. Вони однозначно підтримують Україну весь час і в ООН, ми пам'ятаємо їх представник, цю промову. Зазвичай так реагують країни, в яких поруч Росія. Декілька факторів грають. По-перше, в них Італія поруч і Греція. З країни, з якими в них добрі відносини, але добрі відносини через шпарину трішки. В них є свої питання з цим. Вони знають, що таке, якраз різні претензії. Раз. Два. В них минуле. Енвер Оходжі і, відповідно, відносини, зокрема, і комуністичними режимами тощо, вони відчули на собі, що таке тоталітаризм. В них є спільний біль з нами. І третій момент. Вони дуже серйозно орієнтовані на Сполучені Штати. І це один з елементів їх безпеки, фактично забезпечення своєї геополітичної ролі і можливостей. Тому, власне, вони через свій історичний бекграунд, через свої нинішні політичні становища і через свої безпекові геополітичні умови, в них все зростається. І вони займають жорстку позицію по відношенню до Росії і позицію послідовної підтримки України. Це не гра під дудку Сполучених Штатів, а це просто співпадіння одразу на кількох факторів. Так, все ж таки, на вашу думку, ми чи Західні Балкани? Хто раніше буде? Я думаю, що це буде різна швидкість, і, скоріш за все, будемо заходити один за одним, але з невеличкою дистанцією. Є ціла низка країн Центральної Європи, які наполягають на тому, що мають Балкани йти попереду, бо і по стандартах по всьому вони вже випереджають, і політично для них це ближче. Але вони розуміють, що Україна – це фактор геополітичний, тут так само буде прискорено. Тому зараз питання найскладніше для Грузії, трішки легше для Молдови, потім іде Україна, а потім Балкани. Скоріше за все, Україна буде заходити в спільному потягу з Балканами і підтягувати Молдову з собою, але все ж таки це не буде от одним скопом всі разом. Це буде з кроком в півроку, рік-два. І зараз для Балкан відкривається вікно можливостей. Україну ще взяти не можуть, але треба продемонструвати, що їх візьмуть раніше, ніж Україну. До речі, зараз Угорщина головуватиме в ЄС наступні півроку, і України у їхніх пріоритетах немає, але є Балкани, їхня євроінтеграція. Тобто, чи означає це, що нашу євроінтеграцію на півроку поставлять на паузу? Які інструменти є в Угорщині? Ні, в нас просто ще багато шляху, який маємо надолужити за Балканами, вони вже значно вперед пішли, тому ми особливо цього не відчуємо. Переговорний процес по ключовому кластеру, він буде тривати, Угорщина буде продовжувати викручувати руки по національних меншинам, тим, як вони це собі трактують. Бо це один з пунктів якраз першого фундаментального кластеру. Тут для нас це більш-менш зрозуміло. Той етап переговорів, який зараз, це, власне, імплементація в Україні базових фундаментальних основ, вирівнювання їх загальноєвропейським рівнем. Хоча б на рівні базису, для того, щоб поставити галочки. От далі кластери починаються аграрні, промисловісті, тощо, які вже стосуються галузевих політик. І там будуть переговори. Там вже Україні треба відстоювати свій інтерес, розуміти, де є головне для нас, де є другорядне, чим ми готові пожертвувати, чим ні. Це складна історія. Зараз тут ми просто здаємо іспит, фактично ми підтягуємось до загального рівня. І от на цьому періоді якраз буде Угорщина. Я не очікую, що в найближчі півроку ми по всіх цих кластерах отримаємо вже позитивні оцінки, і що саме Угорщина буде тим, хто це буде озвучувати. Тому ми проскочимо ці півроки Угорщини, не особливо відчуваючи. А вони
не стільки будуть антиукраїнську позицію займати, скільки займуться Балканами. Скажуть, ми хороші хлопці. І, відповідно, зараз весь Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб Балкани посунулися трішки вперед, щоб взяти їх, декілька країн звідтиля, щоб потім дистанція до України виглядала такою великою, але вона була. Бо інакше, якщо брати всіх разом, то тоді країни, які більше 10 років знаходились в цьому процесі, і Україна йдуть поруч. А загальне навантаження ще на Європейський Союз буде неспівмірне. А от ви, до речі, згадали тут економічні питання деякі, і у нас справді люди сприймають Євросоюз як щось, що покращить їхнє життя через призму успіху, але ж зрозуміло, що будуть і певні проблеми, принаймні в окремих галузях економіки, пов'язані зі вступом, з виконанням стандартів Євросоюзу. Як ви думаєте, що це за галузі, де найбільше ризиків у нас отримати такі проблеми? Для нас взагалі євроінтеграційний процес завжди був таким міфологічним до певної міри, ідеологічним, бо це світоглядний вибір. І з Європейським Союзом в Україні асоціювали в суспільстві краще життя, кращі стандарти, кращі можливості, тиск на наших політиків там, де вони не здатні самі, допомога українському суспільству їх тягнути, скажімо, підштовхувати в те, щоб вони займалися правовими демократичними реформами, а не відкатом до радянських практик. І відповідно в цьому такий світоглядно-ідеологічний був концепт. А раціональне, воно дуже рідко зустрічалося. А от зараз ми в тому моменті, коли ми отримали вже політичне, так, ми будемо в ЄС. Це було статус кандидата. Зараз початок переговорів – це бюрократичне, так. Тепер і бюрократична нога також вступила в свій крок. Євроінтеграційний процес – це завжди дві ноги. Політика, бюрократія, стандарти, політичні можливості. І тільки так рухаєшся. Якщо одна з них стоїть на місці, то ти Туреччина, в якої є адміністративний весь шлях пройдений, фактично, але політичного вікна можливостей немає, і циркуль. Просто нарізаються кола на місці через те, що одні стоять. Ну, і інші приклади можеш приводити. Але ми отримали бюрократичне так. І тепер оцей цукерково-букетний період, він завершується. Далі починається раціональне, розмова, переговори. Інколи називають Європейський Союз родиною європейських держав. Ну, така трішки поліаморна родина, але тим не менш, це, скажімо, шлюбний договір, який зараз буде підписуватись. Треба інвентаризувати, з чим ми йдемо, з яким ми багажем, позитивним, чим ми можемо посилити. Навпаки, які в нас є проблеми, чи готові вони жити з цими проблемами. Вони говорять, підтягніть свої стандарти. Так, власне, які галузі хотів би дізнатися, бо маю різне. Ще дві теми, які хочу згадати. Тоді дуже коротко. Аграрка – цілий пояс країн в Європі, які наші конкуренти. IT-кластер – ми конкуренти для іншого поясу країн. Промисловість – так само німці опіклися на поляках і на інвестиціях туди. Відповідно, тут у нас будуть проблеми також. Тема фінтеху і банківського сектору. Є певні моменти, які нам потрібно буде імплементувати, і ми вже більшу частину імплементували. Але при цьому, якщо ми будемо робити загальноєвропейські стандарти, то наш банківський сектор забюрократизується, відкатиться. Умовно кажучи, ми всі знаємо, як листами отримують картки в Німеччині вже зараз через міграцію воєнного часу. Так. Цього би не хотілося б в Україні. Нам потрібно тут наші стандарти показати і їх імплементувати так само, як в сфері послуг, в сфері логістики тощо. Логістика – частина країн, які втрачають кордон з Україною, також будуть не дуже раді цьому. Ми бачили блокування, все інше. Тобто в цих сферах, доходячи там до мореплавства, до інших, в кожній з них нам потрібно розуміти, що для нас є головне, а для цього. Три речі. Перша, мають бути компетенції в органах влади, мають бути фахові люди, які здатні професійно оцінити, що є стратегічно головне на десятиліття вперед, а що є другорядним. Друге, має бути діалог з спільнотами, асоціаціями, починаючи від бізнесових, завершуючи культурними, соціальними, іншими. І третє, владі вкрай необхідно мати довіру суспільства в цьому процесові. І нинішній, і, скоріш за все, цей процес буде завершуватись вже в наступному електоральному циклі. Чому? Бо на певних етапах нам потрібно буде не швидкість, а якість. І треба буде сказати, стоп. А тут ми тепер чекаємо, поки зміниться уряд тієї держави, бо вони нам викручують руки. І очевидно, що опоненти наші, партнери, будуть використовувати цей фактор і казати, українська влада зриває євроінтеграційний процес, прокачуючи настрої для того, щоб підняти ставки і примусити прийняти вимоги, які для нас вже через 5, 10, 15 років можуть стати кабалою. Про настрої, про речі, які теж будуть впливати на Україну, про вибори в Європі, маю на увазі, хочу поговорити далі. Невдовзі новий парламент, а відтаки новий уряд отримають Франція, Великобританія, Австрія. Голосування здатне змінити політичний ландшафт. Що від цього може отримати Україна? Чи вплинуть виборчі перегони на перебіг війни з Росією? Анна Басова розбиралася в усіх цих політичних розкладах Європи.
Найближчі парламентські перегони французькі. Перший тур відбудеться вже цієї неділі. Тож передвиборчі дебати у розпалі. За лічені дні я скорочу міграційні потоки, скасую так зване право ґрунту, коли всі народжені тут стають громадянами автоматично, та відновлю контроль над кордонами. Тамара Волохова, ваш радник в Європарламенті, представляє вас у Комітеті із закордонних справ, прав людини, спільної політики, безпеки та оборони. І вона має подвійне громадянство Франції та Росії. Ви щойно заплямували її перед мільйонами французів. Активні дискусії тривають чи не в кожному французькому місті. Часу на залучення голосів електорату – обмаль. Попередній парламент розпустили всього 2 тижні тому. За даними соцопитувань, у прийдешніх перегонах найбільше шансів мають ультраправі. Політсила президента Еммануеля Макрона – лише третя. Не голосувати за ультраправих французів закликали 170 чинних і колишніх дипломатів. Їхні звернення оприлюднило видання «Le Monde». Ми бачили, як Росія вторглася до незалежних держав і танками руйнувала те, що гарантувало мир на європейському континенті. Ми бачили, як вона разом з іншими пояснювала, що наші демократії – це застарілі моделі, приречені на швидке зникнення. Перемогу ультраправих наші противники сприймуть як послаблення Франції та запрошення до втручання у національну політику. Та російське вторгнення не залишило байдужими навіть колишніх кремлівських симпатиків. Марін Ле Пен, яка колись називала анексію Криму цілком законною, нині вважає. У лютому 22-го Москва спровокувала війну на порозі Євросоюзу. А глава її партії визнає – Росія – це загроза. Вона роками заперечувала наші інтереси в Африці, Чорному морі та навіть заморських територіях. Я виступаю за підтримку України логістикою та оборонним обладнанням. Але моя червона лінія дуже чітка – це введення військ на українські території. Не воліє Барделай ділитися в подальшому ракетами далекого радіусу дії і усім, що може бити по російських містах. Утім, каже, в уряді розглядатиме тільки прем'єрське крісло. Та монобільшості ультраправі за наявних рейтингів не сформують. Чинний же президент Еммануель Макрон уже озвучив свої сподівання. Розраховує на пробудження мовчазної більшості. Восени новий парламент обиратимуть австрійці. І тут перше місце пророкують ультраправі австрійські партії свободи. Її вже назвали ситуативним союзником Кремля у боротьбі з західними інституціями. Адже політсила виступає за референдум щодо санкцій проти Росії. Опонували Володимиру Зеленському під час його виступу в парламенті Австрії. А вступ України до ЄС лідер партії Герберт Кікль вважає загрозою власному сільському господарству. Тому обіцяє ветувати перемови щодо нашого членства. За грудневими опитуваннями ультраправі мали 30% голосів, тоді як чинна провладна австрійська народна партія – лише 20%. Та головна інтрига в іншому – хто і з ким сформує урядову коаліцію. Для монобільшості у радикалів голосів забракне, а союз ультраправих із консерваторами у 2017-2019 роках завершився скандалом і відставкою уряду Себастьяна Курца. Найспокійніше українці можуть ставитися до парламентських виборів у Великій Британії. На голосування жителі Об'єднаного Королівства підуть уже 4 липня. Ультраправі голоси тут теж є. І це партія «Реформа». Її очолює 60-річний Найджел Фарадж, який кілька днів тому вже оскандалився заявою щодо провини Заходу у війні в Україні. Я ще 2014-го говорив у Європарламенті, що в Україні буде війна, бо це було очевидно. Постійне розширення НАТО та Європейського Союзу на Схід рано чи пізно мали би дати Путіну привід сказати своєму народу: «Вони знову йдуть на нас, вони нас завойовують». Та попри внутрішні розбіжності, британські політики один за одним різко засудили його слова. Прем'єр-міністр Ріші Сунак звинуватив Фараджа у підіграванні Путіну. А лідер лейбористів і головний конкурент Сунака Кір Стармер узагалі назвав слова політика ганебними. Саме між цими двома й розгорнеться основна боротьба. Як показують опитування, лейбористи вперше за 14 років можуть залишити консерваторів за бортом, адже випереджають їх на 20%. Та на допомогу Україні це не має вплинути. Стармер, як і Сунак, усебічно підтримує Київ у війні проти загарбників. Особисто це підтвердив Володимиру Зеленському під час візиту до Києва торік у лютому. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини». Ну, а я нагадую, що гість нашої студії Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Отже, щойно бачили сюжет, такий впевнений успіх ультраправих бачимо і на виборах Європарламенту, і на виборах в національні парламенти, якщо не брати Британію, звісно.
Чи означає це, що політика цих всіх країн, де перемагають ультраправі, стане проросійською? Адже відомо, що це середовище ультраправе, воно дуже неоднорідне, і не всі там такі вже проросійські. Ви абсолютно праві. І розіб'ємо на три дуже коротко. Перший момент – перемагають, але далеко не всюди і далеко не настільки, наскільки хотілося б їм. Часто займають перше-друге місце, але при цьому не можуть сформувати коаліції. Власне, ніша ультраправа в Європі мала. І, відповідно, навіть виграючи більшість від інших, вони не можуть виграти більшість підтримки і сформувати коаліції ефективні. Тобто уряд буде коаліційним. І, відповідно, часто вони, якраз не дивлячись на те, що посилюються на певні відсотки, десь навіть на десяток відсотків, але, тим не менш, вони згуртовують всіх інших проти себе. Тому далеко не така однозначна ситуація, як і в Європарламенті, наприклад, склалася з правими. Посилилися, але право повороту не відбулося. Другий момент. Праві в абсолютно праві абсолютно різні між собою. Я пам'ятаю момент, коли всі боялися приходу Мелоні в Італії, правої коаліції, яка нас підтримує, як в Росії відкорковували ігристе. І першим же рішенням Італія фактично в перші 24 години прийняла рішення допомагати Україні і надавати озброєння. Те, чого не відбувалося саме через виборчий період. І в Росії ще не встигли допити те шампанське, а вже прийшлося йти валеріан купити. Тому що праві правим є велика різниця. І третій момент. Навіть серед проросійських правих зайняти проросійську позицію стає токсичним. Вони можуть озвучувати окремі їх наративи тощо. Але тим не менше, якщо вони переходять певні лінії, то по них починаються розслідування, витягають їх фінансування. Зараз почали чистити російську агентуру і в Німеччині, і у Франції, і в інших країнах. Так, і, відповідно, ВПН стала дуже обережно висловлювати. Їм приходиться робити вже заяви на підтримку України, робити вже обережніші заяви стосовно Росії, маскувати свої плани або не реалізовувати їх. Поле для них стає токсичнішим. Тому в цілому тренд, звісно, непокоїчий. Якщо він продовжиться, то в певний момент ми побачимо, що десь зломиться. Але на сьогоднішній день сили імунітету ще достатні. І більш того, згуртованість цих сил різних лівих, правих, радикальних, нерадикальних, вони більші, ніж сумарно ліві і праві радикали. Бо по частині країн піднімають голову і ліві радикали, не тільки праві підтримування Росії. Щодо безпекових угод, хотів спитати, чи будуть нові оці уряди під впливом цих ультраправих сил? Чи є ризики того, що безпекові ці угоди, підписані європейськими країнами з Україною, можуть бути розірвані? Чи є там якісь запобіжні механізми проти цього? І розірвати їх майже неможливо. Це має змінити ситуація в 50+. 1% або критичною стати в певних державах для того, щоб це стало предметом, наприклад, коаліційної угоди або чогось подібного. Наразі таких ризиків не існує. Інша справа, що безпекові домовленості, вони в цілому є достатньо м'якими, вони є дуже чесними. Ми знаходимося в деструкції світового порядку, і ніхто зараз союзницькі відносини заключати не буде, бо потім їх дотримуватись неможливо. Ніхто не може прогарантувати, що завтра-післязавтра вони точно це зроблять. У 20 столітті рівно в такий самий момент на нашому місці була Чехословаччина, на яку напала Німеччина нацистська, і у неї були союзницькі договори з Францією, з Радянським Союзом. І де ті договори нічим не допомогли. Хоча це були навіть не запевнення, це були жорсткі союзницькі договори. І були, до речі, міжнародні. Також гарантії безпеки для Словаччини. Тому в такі кризові періоди будь-які договори ми можемо їх отримати на папері, але довіряти їм повноцінно ніхто не зможе. Ні ті, хто підписують, ні ті з приводу. Але наразі ризиків немає. Ризику недотримання їх немає. І праві сили, які посилюються, на сьогоднішній день є лише тригером, є додатковим зубним болем, але не смертельним. І в деяких випадках навіть від зворотнього це буде допомагати нам згуртовувати всіх інших. Ще буквально півтори хвилинки часу у нас лишилося. Хотів спитати щодо наших біженців у Європі. Чи є для них якісь ризики в зв'язку з приходом ультраправих? Адже вони всю свою політику ґрунтували на посиленні саме міграційної політики. Це, мабуть, головний був фактор, чому вони перемогли. По частині держав так, можуть згортатися певні програми, які існують наразі, не продовжуватися. Ясно, що це може ставати частиною внутрішнього порядку денного політичного. Це не більшість країн Європи, це лише частина. Ці країни не є топовими з точки зору присутності української міграції туди. З них частини них навіть вже попереджали люди. Тому я не думаю, що це сильно вплине на загал. Але, звісно, точково в певних країнах українське питання буде внутрішньополітичним. Взагалі, для нас виклик в іншому. Нам потрібно формувати повноцінний порядок денний для правих сил в Європі, чому потрібно підтримувати Україну. Який би був би не проамериканський, наприклад, а антиамериканський. Який би був би не
проліберальний, антиліберальний, який був би не проєвропейсько-центричний, а навпаки ізоляціоністський, але при цьому був би і антиросійський, проукраїнський. Нам ці політики і ці громадяни, я вписуюсь, так само необхідні. Бо на сьогоднішній день єврооптимізм, проамериканізм, антиросійськість дорівнюється українськості. А це ж не завжди так. І потрібно ці відтінки знаходити і давати ідеологічне, політичне рішення, як ті, хто з правих сил готові підтримувати Україну. У нас прецеденти були в Польщі, у нас є прецеденти в Італії, де це відбувалося. Як вони можуть бути одночасно антиєвропоцентричними, але при цьому проукраїнськими і підтримувати вступ України в Європу. Тут поле для інтелектуальної політичної роботи дипломатичної нашої. І приклад тієї ж такої Мелоні теж доводить, що це можливо працювати з правими, які будуть підтримувати Україну. Дуже вам дякую, що прийшли у студію за цю розмову. Я нагадую, що нашим гостем був Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості.